конечно, ни с чем таким доселе неизведанным. Все-таки сколько было у него боев с соперниками самого высокого уровня. И пока что сейчас он активно и методично, спокойно, без спешки работает над тем, чтобы заставить соперника встать. Ну, а поверхні, де вперед, він казав, що буде йти до кінця, власне, це і робить, і небезпека в цих бокових продовжує залишатися, я повторю, але уникає, майстерно уникає Володимир Кличко. Спосіб та слянці, інтернет-магазин, Розетка.ua, цінуй свій час з близькими. Собі, як дратують Олександра Павєлькіна ці джеби, короткі джеби, які постійно його несподівано зустрічають. Він їх не бачить, але вони його знаходять. І зараз вже втомленому Павєлькіну не просто тримати на собі гіганта Володимира. Да, видно, что команда Павєлькіна решила использовать тактику тотального напора, безостановочного напора. Но это, в принципе, естественно, имеющая право на жизнь тактика. По крайней мере, сейчас Александр демонстрирует действительно желание и большую мотивацию. Только самое неприятная новость — это то, что, оказавшись вблизи, он оказывается связанным. Великий бокс, дивись український на Viasat. Трошечки знизився темп поєдинку. Зал свистить, але залу не подобається, що Павєлькін програє. І не подобається те, що Володимир не дає працювати російському боксеру в ближньому бою, а використовує свої переваги. Взагалі, треба сказати, що поки що, закінчується всього 4-й раунд, але... Лично для меня Павєлькін выглядит даже лучше, чем я ожидал, несмотря на то, что у него мало что получается. Тем не менее, по крайней мере, то, что он пытается выполнять свою задачу, уже достойно похвалы. И, по крайней мере, он пока ничего не позволил сделать чемпиону.